Новини в ефірі «UA Поділля». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. В області скасовуються міжміські автобусні сполучення – регулярні та нерегулярні. Від сьогодні у Хмельницькому в зв'язку із посиленими методами боротьби з інфекційними захворюваннями зачинили усі магазини та ринки, крім продуктових. Судове засідання в справі екс-директора Департаменту освіти Хмельницької міської ради Романа Миколаєва, котрого підозрюють у скоєнні ДТП, пройшов у скороченому форматі. В області скасовуються міжміські автобусні сполучення – регулярні та нерегулярні. Громадський транспорт курсуватиме тільки в межах населених пунктів і перевозитиме не більше 10 пасажирів. Відзавтра обмеження торкнуться й потягів. Про ці та інші заходи протидії поширенню коронавірусу розповіла на брифінгу заступниця голови обласної державної адміністрації Оксана Ситницька. В межах Хмельницької області ситуація наразі є незмінною. В нас немає жодного лабораторно підтвердженого випадку захворювання на коронавірусну інфекцію і немає жодної на даний момент підозри. Стосовно міжміських перевезень, то ця заборона, додає заступниця голови ОДА, вимагає деяких винятків. Щодо матеріального забезпечення районів області постійно ведеться моніторинг. На сьогоднішній день, за інформацією від представників районних державних адміністрацій, основні заклади, а це центральні райони лікарні і лікарні і амбулаторії на рівні ПМСД, також забезпечені всім необхідним для надання медичної допомоги. За словами Оксани Ситницької, в області щоденно працює комісія та оперативний штаб задля оперативного реагування. Упорний на Хмельниччині медзаклад, Хмельницька інфекційна лікарня та екстрені служби готові приймати інфікованих. Медики цих закладів, каже чиновниця, забезпечені засобами індивідуального захисту. Дуже багато, наприклад, в обласній лікарні, в інфекційній лікарні піднімалось питання, є працівники, які працюють в районі, їм треба добиратися. Тому дано завдання опрацювати дане питання з перевізниками щодо перевезення саме, назвемо цільове пасажирів для виконання своїх посадових службових обов'язків. Нагадаю, від сьогодні у Хмельницькому усі торгово-розважальні центри, магазини, заклади громадського харчування, речові ринки закрили на карантин. Таке рішення ухвалили вчора під час засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, каже член комісії, начальник управління ЖКГ Василь Новачок. За його словами, в місті працюють лише продуктові ринки, супермаркети, магазини, і аптеки та АЗС. За словами головного спеціаліста управління організаційної інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Наталії Воронки, в електронному режимі від сьогодні працює ЦНАП. Закриті всі абонентські служби комунальних підприємств. Також у Хмельницькому розпочали дезінфікувати зупинки громадського транспорту, центральні вулиці, багатоквартирні будинки. Зі слів Наталії Воронки, перша партія експрес-тестів закуплена за кошт міста для інфекційної лікарні. Тести від держави досі не надійшли. З міського бюджету додатково виділено 5 мільйонів гривень на заходи з протидії поширенню вірусу, а за потреби карантинні заходи будуть посилюватись. Непродуктові магазини, кафе та ресторани, салони краси та перукарні від сьогодні перевіряють працівники Хмельницької муніципальної дружини в обласному центрі. Дивляться, як у закладах дотримуються карантинних заходів, згідно яких 17 березня вони мають бути зачинені, аби попередити розповсюдження коронавірусу COVID-19. Подробиці далі у сюжеті Андрія Гуменного. Доброго дня. Ми вас попереджуємо по поводу того, що ви повинні бути закриті. Тут є 17 березня, ви повинні вже бути закриті. Отримали попередження від муніципальної влади про те, що наш такий магазин, як наш, на даний момент має бути зачинений. Я рахую, що це правильно, і зараз доведемо до нашого керівництва і зачиняємося. Інспектор Хмельницького комунального підприємства «Муніципальна дружина» Максим Муса каже, роботу розпочали з 8 години ранку. Ми здійснюємо сьогоднішню перевірку торгових центрів, торгівельно-розважальних центрів, також суб'єктів господарювання, які здійснюють саме, де є велике скупчення людей, тобто це кафе, ресторани і інші, скажімо так, заклади будівельні і подібне.
Максим Гусак додає, сьогодні не усі магазини пішли на карантин. Деякі зачинялися лише після того, як їх навідали представники дружини. На сьогоднішній день багато були закритих закладів, були і заклади, які сьогодні були відкриті. Ми сьогодні до них приходили, роз'яснювали їм постанову Кабінету міністрів України, розказували їм, що вони повинні бути закриті, тому що в 00 годин 01 хвилини 17 березня вони повинні бути закриті до карантину до 3 квітня. Максим Гусак додає, хмельничани до таких вимушених мір ставляться з розумінням. А до карантину, треба так треба. Нічого тут такого жорсткого не вижу. Нічого тут такого не бачу жорсткого абсолютно. Це нормально, кругом так. Чому в нас так не повинно бути? Згідно постанови Кабміну, порушників карантину буде штрафувати, говорить інспектор муніципальної дружини Максим Гусак. Поки, каже, проводять роз'яснювальну роботу. З сьогоднішнього дня і завтрашнього ми все ж таки здійснюємо більш інформативну роботу, все ж таки забезпечуємо для того, щоб всі власники, як і юридичні, так і фізичні особи, знали про те, що в нас є постанова, що повинно воно бути закритими. Нагадаю, згідно постанови Кабінету міністрів України, із 17 березня в Україні, аби не поширювався коронавірус, заборонено проведення масових заходів за участі понад 10 осіб та роботу з акцій громадського харчування, торгових центрів та інших громадських місць. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Від сьогодні у Хмельницькому в зв'язку із посиленими методами боротьби з інфекційними захворюваннями зачинили усі магазини та ринки, крім продуктових. Знімальна група Суспільного відвідала центральний продуктовий ринок обласного центру, аби дізнатись, чи не спричинило закриття торгувальних центрів ажіотажу. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Сьогодні до 11 години ранку розкупили майже все м'ясо на продуктовому ринку в центрі міста, каже продавчиня Галина, яка працює в м'ясному павільйоні. Жінка пов'язує це з карантином. Каже, ціни дещо зросли. Не набагато, але на пару рублів піднялися. В середньому 120, задня частина була 110. Купували по кілограму, і дуже була погана торгівля. А зараз, в зв'язку з цим карантином, всі запасаються на майбутнє. Запасаються так, більш-менш по 5 кілограм, по 6, на цих 2 неділі запасаються. Прийшла за продуктами хмельничанка Олександра. Каже, від сьогодні одягатиме маску в місцях масового скупчення людей, дотримуючись карантину. Мені чоловік колись приніс півпачки масок, я працюю в сфері обслуговування, але я ними не користувалась, мені зручніше було на резинках одягати, якщо хвора. А зараз як знайшли? Я розумію, що вони діють краще одягати на тих, хто хворіє, але про всяк випадок. У рибному відділі працює продавчиня Надія. За її словами, сьогодні зранку було більше покупців, ніж зазвичай. Ціни на продукцію у них поки не змінилися. Ціни не піднялися, все стоїть на своєму місці. Не дорожче поки нічого. Багато людей брали, бо люди теж переживають, як буде далі. Зараз вже успокоїлися, людей почти нема. Трохи брали 3-4 кілограми, бо люди переживають, бо діти вдома, і вони, щоб щось було купити, з'їсти. У відділі з крупами хмельничанин Олександр каже, днями купував гречку по 28 гривень за кілограм, а сьогодні її вартість 40. Пов'язується з ажіотажем навколо карантину та способом швидкого збагачення підприємців. Ніхто нічого не робить. Якщо на сьогоднішній день, тільки що дзвонили на крупзавод, сама гречка 13500, якщо помножити на 2, то буде крупа десь приблизно 27, то є 27,40 з заводу. Я думаю, це ж не везти ні в Київ, ні за границю, це 5 кілометрів привезти, то я думаю, 13 гривень доставка до заводу – це забагато. Вартість гречки зросла від сьогодні, каже Лариса, яка продає на ринку крупи, макаронні вироби тощо. 40 гривень. Де ви змінили сьогодні? Сьогодні змінилося. Макарони, як були 18, так і осталися. В очках по 25. Так все стоїть. Я просто на гречку пішла. Але я не знаю, що буде завтра. Ви бачите, ажіотаж такий, дуже важкий ажіотаж. Жінка додає, дефіциту продуктів у продажу на центральному ринку зараз немає. Вистачає. Привозять, поставки є багато. Привозять, є. Поки є все. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому продовжують дезінфікувати ринки в зв'язку з карантином. Аби обробити центральний продовольчий ринок міста, розповідає завідуюча лабораторією ветеринарно-санітарної експертизи номер 1 Ніна Бачмага, використали 11 тонн спеціального розчину. Як відбувається обробка торгової території і наскільки часто, знає Леся Боровець.
Вчора територію та всі павільйони продовольчого ринку в центрі міста повністю обробили дезінфікуючими засобами. Про це каже завідуючий лабораторією ветеринарно-санітарної експертизи номер 1 на центральному продовольчому ринку Ніна Бачмага. Були залучені пожежні машини, було розведено 11 тонн розчину, готового розчину. Все було збризгано, все було облито. Обробка ринку препаратом «Бланідаз Афорте». І сьогодні ми обробляємо от в лабораторії безпосередньо вірусаном, 0,5% вірусан. Теж тут йде цілий потік людей, і це безперервно ми протираємо руки, безперервно обробляємо повітря спиртовими розчинами. Щогодини незалежно від карантину проводять прибирання із дезінфекторами у павільйонах та на вулицях продовольчого ринку, каже прибиральниця Надія. Протирають ручки дверей, прилавки, підлогу тощо. Хлорируємо з відер хлоркою, обробляємо. І так само ручки через кожну годину хлорируються. О, тут в приміщенні після м'ясного павільйону, як вже закривається, так само ми прибираємо растворами цими віруцидами. Змиваємо всю, обезжируємо, а потім ще на ніч ми їх дезінфіцируємо. І так само і пол, і так само рукомийники, миючі засоби, все в нас є для цього. У роботі, каже прибиральниця Надія, використовують мильні розчини та дезінфікуючий засіб без різкого запаху вероцид. Підлогу миють спецзасобами. У нас є каустична сода, є у нас кальцинірована сода, обробляємо. Лиємо миючі засоби для того. Спочатку мочимо, вона і щотки драємо до того, щоб воно було вже обезжирене. І чистою водою, звичайною, зливаємо і все. І тряпками витираємо. Так що в нас дуже все гігієнічно і все дуже добре. Через дефіцит масок в аптеках продавці на ринку поки що не всі їх використовують, каже за лабораторією Ніна Бачмага. Додає, вирішують цю проблему. Не просто зараз тих масок десь і взяти. Частина людей у нас вже є маски. Звісно, слідкуємо за тим, що люди, які мають ознаки кашлю, насморку, нежиті і тому подібне, ми до роботи не допускаємо і люди про це ознайомлені. Стараємося в лабораторію запускати не більше 4 чоловік. Зайшли, вийшли. Людей попередили, люди вже слідкують за тим, вони теж розуміють і входять в положення з тої ситуації, яка склалася. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Правоохоронці зареєстрували заяву від хмельничанки, яка купила в аптеці обласного центру медичні маски низької якості та без сертифікату. Про це каже інспекторка сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, аптека розташована на вулиці Вайсера. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Хмельничанка Анна придбала в місцевій аптеці медичні маски. Каже, після того, як їх оглянула, попросила фармацевта сертифікат якості. Його не дали. Побачивши на дверях аптеці маски є, я сказала, що мені потрібно купити 50 масок. А тому, що будуть ці маски неякісні і взагалі, я навіть подумати не могла, бо це аптека, це медзаклад. Вони зроблені невідомо з якого матеріалу. Невідомо, які різинки. Їх неможливо використовувати для захисту. За 50 масок жінка заплатила 975 гривень. Одна вартує 19,50. Гроші їй повернули. Зайшла до дівчинки, говорю, скажіть, будь ласка, а що ви за маски дали? Вона каже, що такі маски їм привезли, і вони от такі маски продають. Я сказала, що покажіть мені сертифікат якості на ці маски. Вона сказала, що в неї його немає. У тій ж аптеці на вулиці Вайсера ще одна хмельничанка купила дві маски. Спілкуватися на камеру відмовилась. Жінка викликала правоохоронців та представника Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Я би таку маску, напевно, щоб не вдягав. Чому? Я вам чесно скажу, знаєте, я довіряю марлевим маскам на сьогоднішній день. Дивлячись на нього, я не бачу там стандарту. Чи якось можете ви сьогодні контролювати працівників аптек, наприклад? На жаль, ні. Ніяк. Тобто це вже коли є пряме звернення від покупців до поліції чи до вас? Так, до поліції. А ви будете до поліції, або ні, також можуть звертатися до нас. До нас. Якщо будуть писати скаргу до нас, ми також. Розумієте, згідно чинного законодавства, всі позапланові перевірки, надаються нам дозвіл. Дозвіл надаються з Києва. Ми пишемо звернення,
І тоді тільки можемо прийти на позапланову перевірку. Працівники аптеки відмовились від коментарів. Можете прокоментувати декілька слів, що це взагалі за ситуація склалася з цими масками? Покупчиня масок також звернулася до керівника формації «Фенікс» Віктора Бурлика. Візуально маски мали такий вигляд, ніби їх десь пошили в якомусь підвалі. Тобто з такою матерією це була така досить щільна серветка суха, ну подвійна. Звичайно, вона захистити нікого не може, але я в цьому питанні побачив більш ширше значення, оскільки зараз в Україні відбувається такий ажіотаж стосовно коронавірусу. Віктор Бурлик додає, після того, як покупчиня попросила сертифікат якості, його їй не надали. Власник аптеки вирішив зачинити заклад та викликав охорону. Мене досить вразила позиція власників аптеки. Звичайно, викликана була слідчо-оперативна група, і власник аптеки вирішив ситуацію наступним чином вирішити. Тобто, оскільки відвідувачі були десь о 7-й годині, він сказав нікому нічого відповідати, пояснень ніякі аптекарші не давати, а просто по факту закривається аптека. Правоохоронці зареєстрували заяву від хмельничанки щодо купівлі в аптеці медичних масок низької якості та без сертифікату. Про це каже інспекторка сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку Хмельницького відділу поліції. Дані матеріали, копія була направлена начальнику з контролю лікарських засобів та наркотичних речовин в місті Хмельницькому. Позапланову перевірку проведуть в аптеці, в якій, ймовірно, продають несертифіковані маски, каже начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в області Ігор Мілінчук. Ми отримали скаргу від поліції, не від поліції, а документи отримали від поліції. Ми його зареєстрували, ці всі документи, і відправили на погодження позапланової перевірки на Держлікслужбу України. Я думаю, що в ближайший час вони її розглянуть і дадуть нам, мають надати нам дозвіл на позапланову перевірку. Якщо покупець не задоволений якістю придбаного товару, він може звернутися у правоохоронні та контролюючі служби. З собою потрібно мати чек та товар, додає Ігор Мілінчук. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадуємо правила профілактики, щоб убезпечити себе від зараження вірусними хворобами. Часто мийте руки з милом під проточною водою не менше 20 секунд. Намагайтеся не торкатись очей, носа і рота немитими руками. Якщо мило і вода недоступні, використовуйте дезінфекційний засіб для рук, який містить не менше 60% спирту. Це особливо важливо після користування громадським транспортом. Уникайте тісного контакту та дотримуйтеся дистанції в громадських місцях. Чхайте чи кашляйте, прикривши обличчя одноразовою серветкою чи рукавом. Чистіть та дезінфікуйте часто використовувані предмети і поверхні вдома і на роботі, особливо телефон, ключі, окуляри. Якщо ви погано себе почуваєте, залишайтесь вдома та телефонуйте до лікаря. Суд у справі екс-директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Романа Миколаєва, котрого підозрюють у скоєнні ДТП на службовому авто, пройшов у скороченому форматі. Суддя розглянув лише клопотання сторони обвинувачення щодо продовження екс-директору Хмельницького міського департаменту освіти запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Щодо розгляду справи по суті, то її відклали через те, що до суду не з'явилися адвокат потерпілих та інші учасники процесу. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Хмельницького міськрайонного суду Наталя Сова. Попередньо перед засіданням до Хмельницького міськрайонного суду надійшла заява від сторони захисту, від адвоката, про те, що він не зможе з'явитися у засідання, тому що складна епідеміологічна ситуація. Ну, це є його громадянським правом. Окрім того, під час відкладення засідання було відкладено ще з тих міркувань, що не з'явилися і інші учасники, було ще розглянуто клопотання сторони обвинувачення. В клопотанні йшлося про продовження запобіжного заходу підсудному, і в результаті запобіжний захід було продовжено до 15 травня поточного року. Сьогоднішнє судове засідання через введений в країні карантин відбувалося фактично у відеорежимі, каже Наталя Сова. Додає, у залі суду, окрім адвоката підозрюваного та сторони обвинувачення, не було нікого. Підсудний був учасником засідання по відеоконференц-зв'язку. За словами Наталі Сови, наступне судове засідання по обвинуваченню Романа Миколаєва відбудеться 29 квітня цього року. Нагадаю, екс-директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Романа Миколаєва підозрюють у скоєнні на службовому
легковому авто дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинуло двоє осіб та травмувалось п'ятеро. Випадок стався 30 травня 2018 року. 1 червня 2018 року суд взяв Романа Миколаєва під варту. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою експосадовцю від того часу суд постійно продовжує. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!